Перше розширене засідання провів новопризначений голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков. На захід запросили керівників управлінь, відділів, організацій та установ. Обговорювали проблеми району та їх вирішення. Більше про нараду розкаже Богдан Малецький. Любомир Глушков зазначив, що на такі засідання будуть запрошуватися лише керівники установ та підрозділів. Очільник району зазначив, що вже найближчим часом в адміністрації запрацює гаряча лінія. Головна мета – викриття хабарництва та корупції у владі. Очільник звернувся до правоохоронців виявляти приклади зловживань та карати винних. Створюється центр корупційне бюро, працює прокуратура, інші правоохоронні органи. Але, мабуть, поки наші люди не перестануть давати хабарі, вам і мені, і всім іншим посадовим особам пропонувати, доти цю корупцію викорінити не вдасться. Тому що вони спокушають будь-яку посадову особу. Я розумію, коли людина получає 1000 з чимось гривнів, а їй приходять, приносять піврічну зарплату і пропонують, що це треба вирішити питання, то дуже важко в спокусах утриматися. Але я закликаю вас все-таки не робити цього. Я звертаюся до наших правоохоронців і прошу вас, покажіть на прикладі, якщо у вас є оперативна інформація, що хтось зловживає, бере хабарі за те, щоб взяти на роботу, за те, щоб вирішити будь-яке питання людини. Я ваш перший союзник у плані того, щоб ця людина була задокументована і притягнута до кримінальної відповідальності або згідно закону України про корупцію. На зустрічі керівники району заслухали практично всі служби райдержадміністрації. Розпочали з освіти. Тут є певні проблеми. Зокрема, в галузі працюють вчителі, яким понад 80 років. Натомість 292 випускники педагогічних закладів не можуть отримати роботу. Потрібно або добудувати, або законсервувати спорудження школи у П'ядиках, а також закінчити будівництво дошкільних установ у Шипарівцях та Рунгурах. Медицина також має проблеми. Головна – добудова поліклініки. Любомир Глушков вже найближчим часом виїжджає до Києва. У Кабміні він домагатиметься фінансування робіт. В реанімації зараз перестали працювати апарати вентиляції легень. Вартість одного – понад 200 тисяч гривень. Такі кошти в бюджеті не передбачені. Натомість у лікарні цього року встановили ще 3 штучних нирки. Тепер їх у ЦРЛ-11. Є проблема із приймальним покоєм. Він потребує охорони. Адже бувають випадки, коли люди у нетверезому стані та без хатченки здійснюють там правопорушення. Тому міліція повинна звернути увагу на цей об'єкт. Зокрема, до силовиків зараз пильна увага. Військовий комісар Олег Пархоменко зазначив, що перша хвиля мобілізації виконана успішно. 37 осіб проходять навчання у Львівському центрі. Через 10-12 днів туди поїде делегація з Коломийщини, щоб оцінити забезпечення наших земляків. Голова Служби безпеки Роман Парфан розповів, що зараз активно ведеться робота щодо виявлення терористичних груп та осіб, які здійснюють диверсійну діяльність. Згадав і про справу журналіста Руслана Коцаби та закликав всіх присутніх не спілкуватися на камеру із незнайомими людьми. Також очільник управління розповів, що вдалося знешкодити схов вибухівки біля Нижньовежбицького мосту. Роман Парфан звертається до краян. Якщо побачите підозрілих осіб чи невідомі предмети, телефонуйте до СБУ. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».